В ЄС остаточно погодили безвіз для Грузії. Наступна на черзі Україна. Відповідне рішення ухвалила Рада Євросоюзу в рамках засідання з питань транспорту і енергетики. Візове питання погодили без обговорення. Церемонія підписання безвізу для Грузії запланована на 1 березня. Тоді вже до кінця місяця громадяни цієї країни зможуть подорожувати без відповідних документів. Ну а завтра стартують міжінституційні переговори в ЄС щодо надання безвізового режиму Україні. Після голосування в Європарламенті і затвердження Радою ЄС, спрощений режим перетину кордонів може набути чинності за кілька місяців.